наш брифінг. Перше питання, попередження пожежі в екосистемах області. Я зупинюсь на цьому запитанні, далі Андрій Володимирович подивить наш брифінг. Найбільш небезпечним, пожежонебезпечним відношенням, що стосується екосистем, в нас є весняний, літній та осінній період. Коли на дворі встановлюється стійка суха погода, весною і восени люди починають прибиратися десь на грядках, десь на сінокосах, спалювати сміття, сухі гілки, пасовища випалювати, зовсім не задумуючись над тим, до якого лиха може призвести їхнє нехтування, сказалось би, здавалося б, елементарними вимогами права пожежної безпеки. А в результаті пожеж в екосистемах страждають самі ж колії, коли від трави чи сміття вони самі гинуть. У нас в поточному році дві людини загинуло в результаті спалювання сміття і сухої трави. Або пожежа поширюється на будівлі, споруди різні, а також на припарковані автомобілі, які залишені десь на узбіччі, доріг і так далі. З початку року в природних екосистемах виникло вже 620 пожеж, що майже на 10% більше, ніж за минулий рік. При цьому 565 випадків у нас було горіння сухої трави і рослинності на площі більше 330 гектарів. 16 лісових пожеж у нас виникло на площі близько 5 гектарів, 36 пожеж сільськогосподарських угідь, якими знищено 31,8 гектарів як поживних залишків, так і пшениці на корені. Також зареєстровано в поточному році вже 3 пожежі на торфовищах на площі близько 4 гектарів. І основними причинами, як і завжди, лишається недбале ставлення людей, випалювання сухої рослинності, сміття, недбало викинуті недопалки на вулицю або навіть склянки пустої тари. Після фокусування сонячних променів виникає також немало пожеж. У поточному році таких було аж 39 випадків. З метою запобігання виникнення пожеж головним управлінням приділяється значна увага роз'яснювальній роботі спільно з представниками Національної поліції, територіальної громади, залучаємо представників Державного підприємства «Ліси України». В поточному році було відпрацьовано більше 1000 населених пунктів, охоплено близько 25 тисяч людей. За результатами рейдів та пожеж, які виникли в екосистемах, було складено 171 протокол.